Слава Україні! Героям слава! Я дійсно дуже вдячний дружу Миколу, що ви змогли нарешті організувати всіх разом докупи, всіх нас побратимів, які ми завжди, друзі, були разом. Ми завжди і є разом. Просто дійсно політика, просто дійсна війна. Ми в різних добробатах, ми в різних підрозділах, ми в різних партіях. Але менше з тим, всі ми українські націоналісти, тут немає інших. І це не дивно, що тут немає інших, тому що тільки українським націоналістам болить за те, що наші побратими, наші справжні українці зараз потерпають у полоні окупантів, у полоні ворога. І ми прекрасно, тут кожного, тут жодної людини з тих, про кого ми зараз говоримо, немає тих, хто випадково потрапив зараз у наш перелік, у наш цей короткий перелік тих людей, про яких ми говоримо. Цей перелік насправді набагато довший. Ми прекрасно розуміємо, що десятки, сотні, а може й тисячі наших бійців, наших побратимів за тої чи іншої обставини потрапили до ворожого полону. Багатьох з них вже і в живих немає. Так само, як ми говоримо зараз, да, що остання звісточка від нашого Олега Приходька, якому вже 62 роки, який все своє життя присвятив боротьбі за Україну, якого ще, ну, м'яко кажучи, до початку оцієї гострої фази війни звинувачували в тому, що нібито він був причетний до того, що спав пам'ятник Сталіну в Запоріжжі, чи щось таке. Ну, тобто це людина з біографією дуже яскравою, незалежно від того, де він був, чим займався. І такий кожен з цих хлопців. І ми прекрасно розуміємо, бо сьогодні пролунало, да, що там в нашому одному з хлопців, який тут уже 30 років, але ж 7 років в полоні. Йому було 23, коли його взяли в полон. Це зараз це 33-річний хлопець, а в полон він потрапив 23-річним хлопцем. І ми повинні прекрасно розуміти, що це все життя проходить кожен день, який влада зволікає з обміном наших хлопців, спливає життя наших хлопців. Ми з вами, вибачте, але живемо в борг насправді у цих хлопців. Ми зараз проживаємо їхнім життям, бо то не життя катування в полоні. Їхнє життя зупинилося в якийсь момент, і тільки від нас залежить, чи воно відновиться, бо ми всі прекрасно розуміємо, що відбувається там. Тому, друзі мої, ми не повинні ані на день не втрачати наснаги в боротьбі за це. І дуже добре, що стільки правоохоронців зібралося сьогодні, тому що цих молодих хлопців, мабуть, що це перша нагода дійсно подивитися хоча б в намальовані очі оцих героїв і подумати, а ти зміг би пожертвувати своїм життям заради України? Не заради чогось ефемерного, не за зарплатню чи за наказ, а за власну ініціативу, бо ці хлопці всі саме за власні ініціативи добровільно пішли воювати з ворогом і зараз знаходяться в полоні. Я знаю, що серед тут присутніх, в тому числі і тих, хто зараз офіційно в погонах, є ті хлопці, які теж воювали. І їм трошки легше зрозуміти, що там на передку, що там на блокпосту, навіть далеко від нуля. Коли ти знаходишся на території, куди прильоти відбуваються. Да? Тобто кожен з нас тут присутніх. І ті, хто зараз охороняють тих петухів фарбованих, які там зараз знаходяться. Тобто ми сподіваємося, що зараз, коли ми подамо нашу заяву спільну, нашу побратимську заяву на підтримку наших побратимів, з вимогою нарешті внести до списків на обмін наших героїв, що нам де ці петухи розмальовані в косоворобках принесуть відповідь. Ми сподіваємося, що хоч трошки державництва є в тих кабінетах, до яких ми сьогодні приходили. Тому що тут я трішечки не згоден з побратимом Сивим, при тому, що я з ним згоден во всьому абсолютно. Але от фраза, що держави немає, є держава. Ви правильно це сформулювали так. Я розширю ваше формулювання. Так, держава не в кабінетах. Держава тут. Ми і є українська держава. На жаль, держави немає там, в кабінетах. Тобто, якщо ця людина не лягає спати з думкою про наших полонених, не спить з думкою про наших полонених, не прокидається і не працює з думкою наших полонених, значить, у неї в душі немає держави, немає України. І ми повинні постійно про це пам'ятати. Все, що ми робимо, повинно бути присвячено нашій перемозі. І чесно, і відверто, бо чесно вам скажу, всіх особисто не знаю,
Знаєш, от той самий Роман Піленки, да, азовець, насправді член Свободи, да, партієць наш, який пішов воювати в Азов. Оце не боротим, якого знаю. Олега Приходька знаю, але не сумніваюся в інших наших хлопцях. От спитай у Олега Приходька, ти хочеш, щоб тебе обміняли? Він зараз, ідучись там, скаже, ні, я хочу, щоб ми перемогли. Звільніть мене військовою операцією, звільніть мене силою. Я не хочу бути товаром на обмін і не за тебе страждаю. Тобто, ну, ми повинні це розуміти. І мабуть, що тому влада і не поспішає міняти наших хлопців. Тому що вони думають, ці дурні і самі не хочуть. Бо їм не збагнути, що ці хлопці жертвують собою заради того. Тобто, ми всі живемо в борг тих наших хлопців і тих загиблих, і тих катованих, ув'язнених. І ми повинні про це пам'ятати. І ми повинні зробити все, щоб кожен чиновник, від якого залежить оце, витягнути, ой, яка важка справа, витягнути пензлика чи ручечку чи олівця і накреслити імена цих людей на папірці у списку на обмін. Це ж така важка задача державницька. Це ж треба бути президентом, секретарем Ради нацбезпеки і оборони, омбудсменом, чи як воно там називається, очолювати антитерористичний центр. Бо ми з вами робимо, що можемо. А вони не те, що не роблять, що можуть, а вони роблять все для того, щоб не зробити, не звільнити наших хлопців. Тому хлопці, правоохоронці в тому числі, пам'ятайте, так же ми будемо і за кожного з вас. Не дай Боже ви потрапите в полон, не дай Боже на війні щось з вами трапиться. За кожного з вас ми будемо незалежно. Це буде Зеленський, Шмеленський, якийсь інший президент. Навіть якщо тут буде суперпозолочений президент, геть такий українець, при Україні сидіти. Якщо він хоч на секунду забуде про наших полонених, ми будемо йому нагадувати, будемо вимагати. І якщо не буде доходити, то будемо діяти і жорсткіше. Тому що зараз, так, ми прийшли, позначилися, не буде реакції. Говорю про себе, не кажу про нікого тут присутніх, говорю про себе. Я особисто готовий на все тут всередині України заради наших хлопців. І я роблю все разом з нашими тут присутніми побратимами для того, щоб відновити суверенітет України на всій території України і для того, щоб жоден ворог не топтав нашу землю. Так само, як і зараз своїм чином роблять наші побратими, які катуються. Слава Україні! Слава! Слава нації! Слава! Україна! Воно все! Дякую.